Дороги Тернопільщини потребують ремонту після зими. Коштів з державного бюджету вистачає, щоб відновити ділянки окремих автошляхів. Відтак, насамперед ремонтуватимуть дороги державного значення. Хоча зима була сухою, більшість автошляхів краю потребують ремонту. Псуються дороги від руху великотонажного транспорту та погодних перепадів. Враховуючи сприятливі погодні умови в зимовий період, ремонтні роботи на наших дорогах розпочалися в лютому місяці. В основному це були роботи з ліквідації аварійної ямковості. Для цього було запущено завод приватного підприємства і випущено і вкладено на дорогах 660 тонн холодного асфальтобетону. Крім цього, було придбано біля 40 тонн в'яжучих матеріалів, роздано районів і зроблено більше 1500 квадратних метрів ямкового ремонту методом просочування. Тобто ми використовуємо всі матеріали, які в нас є в наявності, включаючи і кам'яні, щебеневі матеріали і інші, які можна використовувати для ямкового ремонту. До робіт на дорогах залучатимуть громадськість. Жителі краю прибиратимуть придорожні смуги. Наразі ситуація зі сміттям майже критична, каже Петро Вільчинський. Погодні умови сприяють в окремі дні, і ми використовуємо кожен погодній день. Залучаємо біля 200 чоловік, біля 20 бригад, які щоденно в кожному районі працюють по ліквідації ямковості. І от, враховуючи, що понеділок, вівторок будуть сприятливі погодні умови, також планується запустити асфальтобетонний завод і продовжити ці роботи. Це одна сторона нашої роботи, а з іншої сторони ми готуємось і до проведення масових робіт, які будуть вже, я надіюся, почнуться в кінці березня місяця, квітень, травень місяць. Це приведення наших доріг у належний стан, це благоустрій, це очистка придорожньої смуги і зелених насаджень від того сміття, яке накопичилось за зимовий період. Дорожники сподіваються, що цьогоріч вдасться відремонтувати більше автошляхів, ніж торік. Нині роботи фінансуються. Зарплати фахівцям цієї галузі видають вчасно.